Привіт, друзі! Привіт! Ми дуже раді, що ви приєдналися до нас, аби, як завжди, дізнатися багато-багато такої нової інформації для себе. Сьогодні ми почнемо нашу передачу з нашого традиційного англійського відеословнику. До речі, Сашко, а які слова ти знаєш на англійській мові? От, наприклад, як буде мама? Mother. Правильно, а тато? Father. Правильно, молодець. А братик? Brother. А сестра? Sister. Молодець, ти розумничка. Але крім цих слів, ми в нашому відеословнику англійському дізнаємося, зараз дізнаємося, як буде на англійській мові назва тварин. І сьогодні ми вам розкажемо, як буде англійською мова корова, а також дізнаємося щось цікаве про цю тваринку. Давайте дивитися. Привіт, малята! Сьогодні поговоримо з вами про корівку. Корова англійською перекладається як cow. Вони дуже дружелюбні тваринки. У стаді вони вибирають собі друзів та облизують їх і таким чином висловлюють своє дружне ставлення один до одного. А ще у cow на носі є унікальний малюнок, який можна порівняти з відбитками пальців у людини. Більше такого малюнка немає ні в однієї cow. І фермери в одному зі штатів США використовують це при пошуку вкраденої корови. Ось така вона цікава cow. В множині корови будуть cows. До наступних зустрічей, бувайте! Ось, ми вивчили ще одне слово, а саме назву тваринки – cow, корова. Ну що, Сашко, будемо, мабуть, розповідати про, не про космос, а сьогодні ми будемо розповідати про галактики, які, звичайно, знаходяться в космосі, всесвіті нашому, так? А які цікавинки ти знаєш про галактики? І взагалі, ти чув таке слово? Так. Угу. Молодець, в школі, мабуть, ти чув таке слово. Так. І що тобі розповідали про галактики? Мені розповідали те, що в галактики є планети, так. Млечний путь. Угу. Молодчинка, ти добре, мабуть, вчишся і все гарно, дуже добре запам'ятовуєш. Давайте зараз, друзі, подивимося цікаві факти і будемо продовжувати дізнаватися там цікавинки про галактику. Привіт, маленькі друзі! Ми вже дізналися дещо про Всесвіт, сьогодні ж поговоримо про галактику. Скупчення зірок і планет утворюють галактики. Бувають вони великі та маленькі, а їхня кількість нескінченна. Наша планета Земля знаходиться в галактиці, що називається Чумацький шлях. Чумацький шлях ми можемо побачити в нічному небі у вигляді світлої туманної смуги. Уявляєте? Живемо в галактиці і її ж бачимо на небі. Зірки в галактиках не стоять на місці, вони весь час переміщаються, а також помирають, тобто вибухають, і народжуються нові. Всі об'єкти у Всесвіті знаходяться в суворому порядку і підпорядковані певним законам. На жаль, учені не до кінця розібралися у всіх цих законах, адже багато чого в космосі залишається загадкою для людства. Будемо сподіватися, що ця інформація була дуже цікавою для вас і ви зацікавилися небом. Ну а поки що ми з вами прощаємося. Так, гадаємо, що ви все ж таки зацікавилися небом. Сашко, ти зацікавився небом? Так. Угу. І що такого цікавого ти сьогодні дізнався? З цікавих фактів. Те, що в галактиці все так правильно розташовано, що все підпорядковано своїм законам, так? Так. Так. Ну що, з галактиками все зрозуміло. Зараз будемо дізнаватися про тваринок і як все це зазвичай проходило, нам розповідав про це Сашко. Розповідає про чеського тер'єра. Це така тваринка, собачка. Вона така маленька, біленька, така. Вона різного кольору, здається, може бути. Так. В неї така шорстка, яка така. Гладенька. Так. Та хвіст в неї
завжди опущений. Так, дуже цікава така порода. А яка вона за характером? Ти можеш нам розповісти? Ну, можливо, ти десь читав або чув? Так, вона добра та пристойчива. Так, добре. Вона може дуже добре там прилаштуватися в різних погодних умовах. Вона може ужитися з будь-якими тваринками. Так, ну, якщо не з будь-якими, то з тими, які їй сподобалися, це точно. Ну, мабуть, це все, що ми знаємо з Сашко. А наш сюжет знає набагато більше про цю породу. Давайте дивитися. Чеський тер'єр – це люблячий і вірний друг. Маленький, добродушний і спортивний, він завжди веселий і товариський. Незважаючи на те, що сьогодні цього песика тримають як товариша, все ж таки це мисливська собака. Вона зберігає схильність до полювання, витривалість, ентузіазму. Чеський тер'єр безстрашний під час полювання, не відступає навіть перед великими тваринами. Ці чотири лапи сповнені енергії, люблять грати і бігати, так що активність у них дуже висока. А ще чеські тер'єри обожнюють рити землю, наприклад, підривати паркан. Однією з особливостей породи є те, що вони люблять поїсти і здатні красти їжу. Ну, наскільки я знаю, Сашко, ти хотів нам щось розповісти ще про цю породу. А ще ця порода висить 15-35 кілограмів. Так. Ну, така собі, ну, не зовсім важка собака, але і не зовсім така маленька. Ну, в принципі, на руки її підняти можна. А, ну, наприклад, мені сюжету стало цікавим те, що цей песик полюбляє все заривати. А ще полюбляє красти якісь речі і ховати їх. Ось такий цей песик. Але все одно, наприклад, мені б захотілося тримати цю тваринку вдома. А тобі, Сашко? Так. Так, вона дуже така мила і весела. Гадаємо, друзі, що вам також сподобалася ця порода. І ви також її хотіли б тримати у себе вдома. Ну, у нас на сьогодні все. Ми будемо з вами прощатися. І вже наступного разу будемо розповідати багато-багато цікавого. Так, Сашко? Так. Все, прощаємося з вами. До побачення. Бувай!